26 березня в одному зі студентських гуртожитків Умані сталося вбивство. 19-річний юнак був на заробітках за кордоном. Дізнавшись, що у його дівчини з'явився інший, негайно повернувся. Відтак влаштував розправу над суперником, якому завдав численних ударів ножем. 19-річний студент помер на місці. Про це повідомляє поліція Черкаської області. Ще один парубок намагався захистити товариша, натомість теж дістав ножові поранення. Наразі потерпілий у реанімації. Зловмисник із місця злочину втік. Його оперативно розшукали та затримали працівники карного розшуку. Зловмисника поліцейські оперативно затримали. Я сказав їм одразу, я йому очі написала, говорила, я сказав, що я тебе, отак я йому говорив, я його розорву, то есть, ну, ти не будеш. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі.